Ще не так давно цей шлях був практично непроїзний. Автівки могли рухатись лише на першій передачі, а хто намагався прискоритись, відразу ж про це шкодували. Зараз ситуація змінилась кардинально. Хоч дорогу відремонтували лише частково, місцеві вже не натішаться. Яма на ямі була. Дорога дуже погана була. Тепер вже почали робити, роблять тут лічно. Постоянно. Машину ламали, на запчасті люди тратили. І порохи, вон, хати тут рядом. Ну, тепер вже вроді роблять нормально. Якщо буде дорога, буде все. Мала уголька, там мінеральні води. В нас дуже була негарна дорога, тут страшно було їхати, так як я працюю в іншому селі, село Велика Улька, я працюю вчителем української мови та літератури. Я їжджу 4 дні на тиждень на роботу, на машині. Це було дуже страшно їхати, то слов немає, що в нас на Угольку, але вже більш-менш робили нормальну дорогу, і тут дуже подобається, тому що, як вам сказати, краще їхати на автомобілі, як... Яма на яму була. Деякі ділянки місцевих шляхів вже відновили за кошти з фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевою владою. Дорогу ж, яка веде до Малої Угольки, будують за кошти від так званого дорожнього експерименту. За словами секретаря виконкому Углянської сільради, асфальтового покриття тут не було ніколи. Це дорога загального користування до населеного пункту Мала Уголька. По спеціальному проєкту її роблять від доходів від митниці. Дорога кошторис зроблений вже аж до самого біосферного заповідника, знаєте, він розташований. У нас граничить із Малою Угулькою, із населеним пунктом. Заплановано робить фірма «Глобал Вінницька». Бачите, вони недавно розпочали роботу, але заплановано аж до самого населеного пункту Мала Угулька, до заповідника. Протяжність цього шляху – 10 кілометрів. Ремонтні роботи будуть тривати 2 роки. Тутешні переконані, коли дорогу відновлять, в селі можна буде розвивати туризм. Це дуже добре для жителів Малої Угульки, особливо в зимовий період. І розчистка доріг уже краще, коли є асфальт. Але думаю, що все піде на краще. По-друге, там ми маємо мощі, 2 монастирі, маємо мінеральні джерела, водяний млин. Там дуже біосферний заповідник, якого у світі нема, граничить з нашим селом, з селом Мала Угулька. Для розвитку туризму дуже велике значення має оця дорога. На відновлення дороги тут чекали не один рік. Нарешті і до цього віддаленого села Тячівщини дійшла черга. Місцеві кажуть, зі свого ж боку докладуть усіх зусиль, щоб їхнє рідне село могло пишатись не лише новенькими автошляхами.